Майже щоразу, коли в одному з відео ми розповідаємо про етимологію українських слів і знаходимо, що деякі з них походять із інших давніх європейських мов, причому зазвичай або мертвих, або страшенно видозмінених станом на зараз, у коментарях з'являється запитання. Мовляв, усе це цікаво, усе це класно, але чи відбувався процес навпаки? Чи існують українські слова, які дали коріння і інші словоформи у інших європейських мовах? Пропоную сьогодні розібратися із цим питанням і подивитися на найцікавіші приклади слів, які походять з української, але закріпилися в англійській. І ще раз наголошую, сьогодні йдеться лише про англійську мову. Решту германських розберемо іншим разом. Мене звати Євген Лір, це, будь ласка, мабуть, не українською, а, будь ласка, англійською. Поїхали! І перший приклад я наведу зі свого власного перекладацького досвіду. Можливо, хтось не знає, я за фахом і за першою спеціальністю перекладач. І займаюся перекладом художньої літератури з англійської на українську мову. І серед іншого я перекладаю підліткове фентезі. Як ви можете побачити, на бекграунді стоїть декілька книжок із серії Черептон Круті, яку я перекладав, здається, у 2018 році. І серед іншого у підліткового фентезі є така цікава специфіка. Іноді за вимогою правовласника перекладач мусить перекласти власні назви. Я розумію, що у декого зараз можуть піти флешбеки до російського перекладу Гаррі Поттера, але я сподіваюся, що ми всі читали все ж таки українську версію також. Але іноді це спрацьовує, іноді це дійсно необхідно робити. І саме тому Скалджагрі Плезенч став у нас Черептоном Крутієм, а Валькірія, здається, Кейн в оригіналі стала Валькірією Веремією у моєму перекладі. І серед іншого там було прізвище Глеї, або Глі, залежно від того, за якою нормою ви його читаєте. Це було звичайне прізвище людини, і мені довелося шукати, що воно може позначати, для того, щоб коректно перекласти його українською. І уявіть собі вираз мого обличчя та розмір моїх зіниць, коли я дізнався з британського словника, що це слово походить з української мови. Взагалі, глей – це така пластична глина, яка буває сірого, червоного, зеленкуватого кольорів і завдяки своїм особливостям широко використовується у гончарстві. Але цікаво, що саме слово з'явилося в українській мові відносно нещодавно, на початку 20-го сторіччя, коли його вигадав Георгій Висоцький, український ґрунтознавець, професор і науковець. І це слово набуло міжнародного вжитку майже тоді ж, коли пан Висоцький його запропонував. Воно фонетично зручне і для германських, і для романських мов, і відповідно було застосоване і пристосоване без будь-яких серйозних змін. Ну а родина персонажів, яким пан Дерек Венді, автор Черептона Крутія, дав прізвище Глей, якраз відповідає цій характеристиці. Вони досить мляві, досить пластичні і відносно невпевнені у собі. Тому ось так українське слово «глей» поширене в англійській мові настільки, що використовується навіть у переносному значенні. Наступне слово відоме далеко не всім українцям, попри те, що походить воно напряму з української. Ось давайте я вам назву його англійську версію, а ви спробуєте вгадати, що дало йому початок. Отже, слово звучить як «gotch» або у множині «gotchies». Ось ви бачите на екрані написання. І підказка – це елемент одягу. Підказка до підказки – це атрибут чоловічого одягу. Якщо ви володієте львівською гварою або самі зі Львова, то ви вже здогадалися, про що мова. А якщо ні, то це діалектичне львівське слово «гачі» або «гатці». Воно може позначати спідню білизну загалом, але найчастіше використовується у значенні підштанці. І саме чоловічі підштанці. Але, звісно ж, оскільки це слово перебуває в українській мові вже багато-багато років, ми маємо купу переносних значень. Наприклад, гатціми можуть називати старі подерті штані, або є такий прекрасний вираз «дертися як старі гатці», що позначає дуже-дуже кепсько співати. От пам'ятаєте нещодавній виступ фракції ОПЗЖ у Верховній Раді? От те, що сталося наприкінці, це приблизно дертися як старі гатці. В англійську мову це слово завезли наші іммігранти. Причому, що цікаво, майже паралельно і у канадську англійську, і у англійську Сполучених Штатів Америки. І чому це сталося, ми абсолютно точно сказати не можемо. У нас є окреме відео, чому слова набувають популярності, де я пояснюю, як функціонує запозичення, як оформлюється мовний запит і чому ті чи інші словоформи можуть запозичитись з інших мов. Але найімовірніше все відбувалося так. В англійській мові є два способи називати кальсони. Це або underpants, або joggers у множині.
І проблема у тому, що і underpants, і joggers позначають у тому числі і труси, і інші варіації спідньої білизни. Тоді як наші гатці – це у першому і основному значенні все ж таки підштанці, все ж таки кальсони. І тому, почувши таке слово від наших емігрантів, носії англійської мови, скоріш за все, запозичили його як термін, який дає значно чіткіше визначення для елементу одягу. І це слово закріпилося в англійській від початку ХХ століття. Ми його бачимо і у публікаціях, і у фільмах, і навіть у рекламі. Проте найсмішніше те, що англійська мова, скоріш за все ж таки непереборна. Попри те, що початково gotchas позначало саме підштанці, минуло буквально якихось 100 років, і тепер це слово стало повним синонімом underpants. І як ви бачите на зображенні, тепер gotchas рекламують як труси. Наступне слово сленгове характерне лише для канадської англійської і не те, щоб аж так прям сильно поширене, але має настільки цікаву історію, що я просто не можу вам її не розповісти. Це слово баняк. І так, баняк – це казан або якийсь інший чугунний вмісток для приготування їжі. І, здавалося б, цей баняк пробув собі баняком не 100 років, годував українців, аж потім з ним стався Ендрю Сукнанський. Ендрю був канадським письменником і поетом українського походження і, серед іншого, написав збірку Wood Mountain Poems. І вона настільки сподобалася канадцям, що Канадська кіноакадемія зняла за мотивами цієї збірки документальний фільм. Посилання залишаємо в описі, подивіться, якщо ви володієте англійською, він кльовий. Пан Ендрю досліджував взаємини між корінними американцями та прибулими європейцями, досліджував питання ідентичності, національності і оце все. Але нас він цікавить тим, що у своїх творах він послідовно вживав запозичене з української мови слово «баняк» на позначення «дурня». Так, тобто він запозичив слово одразу у метафоричному переносному значенні. Нам, українцям, зрозуміло, що це означає тупий як баняк, тому що це така асоціація, так склалася українська мова. Але американцям пояснювати, чому горщик позначає дурня, було трошечки складніше. І цікаво, що вживали у нього ці фрази лише персонажі українського або польського походження для того, щоб підкреслити їхню ідентичність. І пізніше це слово підхопили інші емігранти, інші автори, і в тому числі навіть не емігранти, серед іншого Деніс Кулі, канадський письменник канадського ж походження. Основна популярність слова припала на 80-90-ті роки. Чому так склалося? Бо сюрприз, обсценна лексика і образливі слова набувають популярності і поширення значно швидше за решту. Якщо ви подивитесь, наприклад, бруклінську говірку, то побачите, що існує близько 100 способів назвати дівчину, скажімо так, непорядною, а хлопця наркоманом, ну або просто людину наркоманом. Усі ці стереотипи підхоплюються і обробляються живою мовою значно швидше, ніж встигають увійти у літературний канон, і саме тому баняк на позначення дурня прожило не надто довго, але закріпилося і встигло відмітитись у деяких художніх творах. І так ось таку пертурбацію пережив звичайний горщик. Уявіть собі, яка кар'єра. Наступні два випадки контраверсійні. У першому разі ми маємо справу із гіпотезою, яка наразі не є остаточно доведеною, а у другому разі у нас слово не українське, але з українського контексту. Проте сказати про них неодмінно треба. Перше слово – це степ. Справа у тому, що в англійській мові просто не існувало слова на позначення такої географічної зони, а тому мова запозичила такий термін із мов народів, які на цих територіях проживають. І ми можемо майже гарантовано сказати, що саме слово «степ» має праслов'янське походження і, скоріш за все, власне праслов'янське, оскільки зв'язки із якоюсь вимерлою іранською мовою, яка могла б дати нам це слово, досі не підтверджені і викликають величезні сумніви. Але проблема в тому, що ми знаємо, що це слово було запозичено десь так у 17 сторіччі. Принаймні, це найпоширеніша версія. І у 17 сторіччі праслов'янської вже не існувало. Існувала натомість українська та російська. І майже кожен другий словник англійської мови стверджує, що це слово було запозичене саме з російської мови. Прийнято вважати, що англійська перейняла цей термін із німецької. Начебто першим у Західній Європі його вжив географ Олександр фон Гумбольдт у своїй праці «Споглядаючи природу», у розділі, який так і називається «Степи і пустелі». Це сталося у 1808 році.
Гумбольдт листувався з провідними російськими науковцями, здійснив подорож Росією, тому сумнівів у тому, що саме він запозичив термін із російської мови, у нас немає. Але проблема у тому, що Оксфордський словник англійської мови, один з найавторитетніших словників англійської мови, стверджує, що це слово вперше реєструється у англійській у 1671 році. Понад 100 років різниці із Гумбольдтом. А до того ж, Меріам-Вебстер, етимологічний словник, подає інформацію, що, можливо, це слово було запозичено не з німецької, а з французької. Тим часом французи так само поділилися на два табори. Один з них стверджує, що це слово було запозичене із російської, інший вказує на Польщу. Своєю чергою, польські лінгвісти майже точно визначили, принаймні дійшли згоди у тому, що слово «степ» у польській запозичено з української. Наприклад, існує прекрасна розвідка Богдана Струмінського, яка називається «Українізми у польській», і там він доводить, що «степ» серед інших слів прийшли у польську з української. Господи, ви не уявляєте, скільки джерел 6 мовами мені довелося прочитати, щоб вивести лише цю тезу. І відповідно, якщо ми припускаємо, що слово було запозичено в англійську з французької, а у французьку воно було запозичено із польською, яку слово потрапило із української, виходить, що слово «степ» походить саме з українського запозичення. Так, я розумію, що ланок забагато, що виходить такий собі будиночок, який збудував степ, але прості відповіді – це не завжди правильні відповіді, особливо у тому, що стосується лінгвістики та історичного мовознавства. І серед іншого, оцю гіпотезу про те, що начебто Гумбольдт ввів слово «степ» в ужиток, спростовує хоча б наш земляк Адам Нарушевич, луцький етнограф і історик, який написав свій твір «Тавріка», де описує степи, ще у 1878, здається, році, а у 1805 його переклали німецькою. Тобто за 3 роки до появи праці Гумбольдта. Тому остаточно визначити походження степів поза межами праслов'янської ми наразі не можемо, але стверджувати, що їх запозичили саме з російської, а не з української, є несправедливим. Інший контроверсійний приклад – це слово «козак». І ні, ми не будемо тут дискутувати про його походження. У нас от є прекрасне відео Остапа Українця про козацькі терміни. Ось посилання вгорі, ходіть дискутувати, будь ласка, туди. Тут ми лише засвідчимо, що згаданий вже Меріам-Вебстер подає слово «козак» як запозичення з польської та української саме на позначення феномену українського козацтва, яке знайшло неймовірне відображення у світовій масовій культурі. Але при цьому ж, звісно, і словник, і ми визнаємо, що в українській цей термін з'явився під впливом тюркських мов. І, що цікаво, деякі англомовні джерела розмежовують козаків і казаків різними написаннями. Наші козаки запорізькі – це через «САУ», а ті, що мешкали коло річки Волги у Росії та Казахстані, пишуться через «КА». І, до речі, можливо, нам теж було б варто розвести козаків і казаків. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Тому технічно ми маємо не українське слово, яке позначає саме українське явище, і яке саме з українського контексту запозичила собі англійська мова. Ну і, звісно ж, воно закріпилося в англійському інфопросторі. Ось, дивіться, наприклад, доповнення до гри Європа Юніверсаліс про наших козаків. Ну і останній приклад – це усі слова українського походження, що позначають український культурний спадок, проте широкого вжитку поза межами українського контексту ще не набули. Тобто це і гривня, і горілка, і наш український, нагадую, борщ, і колядки-щедрівки, і будь-яке майже слово українського походження, яке ви можете згадати. До речі, напишіть також у коментарі, які інші слова українського походження в англомовних джерелах ви бачили. Це дуже цікаво і, можливо, ми навіть зберемо невеличку базу даних. Ну і на цьому наш перелік цікавинок завершується. Звісно ж, можна було згадати інші сленгові слова з англійської мови, які були запозичені з української, проте найпопулярніші і найпоширеніші у цьому відео є. Українські слова, які здійснили неймовірну мандрівку і опинилися в інших європейських мовах, ми розглянемо іншим разом. Мене звати Євген Дір, це було «Будь ласка, українською». Нагадую, що посилання на джерела, які можуть вас зацікавити, лежать, як завжди, в описі. Там саме лежать реквізити, де ви можете підтримати нас гривнею, і ми дякуємо вам наперед за це. І на цьому бувайте здорові! Thank you.
Так, я обіцяв відео про годуванця, коли у нас буде 50 тисяч підписників. Нас 65.